В бібліотеці Придніпровського металургійного коледжу відбувся турнір шашок, який є частиною спартакіади вузів першого-другого рівнів акредитації. В шашковому турнірі взяли участь 9 команд. Суперництво розгорнулося між колективами шашкістів енергетичного технікуму, технологічного, металургійного і економічного коледжів. До останнього туру без жодного втраченого очка йшли металурги, а у енергетиків була одна нічия. Все вирішила очна зустріч, в якій сильнішими виявилися гравці медколеджу з рахунком 2-1. Гарні результати показала першокурсниця команди-переможниці Дар'я Артикова, вихованка заслуженого тренера України з шашок. Вона, як і Артем Костриця, на другій дошці виграли всі свої партії. Третім у команді був Євген Захарченко. Третю сходинку у турнірі зайняли гравці технологічного коледжу.